невинно убитих знавіснілою московською ордою, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесне, відпущення вікнію, Укреста безсмертного, даряє Бога нашу просі. Російською московицькою ордою, тільки то самість спокою збережити немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання, всякі гісуки не вони. Ти жила призвична правда, ти правда вічна, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння життя, і у покій спочили слух твої. Сину і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. І сотвори їм вічною пам'ять, вічная, вічная. Ісусу Христу, слава Україні! Я певно, що Бородянка, Буча,